Сміла продовжує готуватись до пляжного сезону. Цього року міська влада вирішила літній відпочинок смілян на центральному пляжі зробити більш приємним і комфортним. Наразі вже встановлені лавки, опори під зовнішнє освітлення цієї зони відпочинку, роздягальні. Вже спланована піщана зона, дерев'яні накриття, викладена пішохідна доріжка. Також міський голова уточнив, буде обладнаний і волейбольний майданчик. І вже 1 червня планувалось відкриття цього об'єкту після реконструкції. Але в кожній бочці меду знайдеться своя ложка дьогтю. Недобросовісні відпочивальники. В ніч на 30 травня ось таку інсталяцію залишила гамірна компанія, яка вирішила першою оцінити всі переваги оновленого пляжу. І ніхто би не помітив, якби не залишили вони після себе такі красоти. Приємно, що приводять в порядок пляж. Всі радуються, хто любить відпочити на пляжі, що дуже класно. Все обладнання класно ставлять. Ну, приходять люди відпочити, і ми бачимо, як публіка відпочиває. Не знаходиться слов для об'яснення навіть. Зараз почали шукати цих людей. Є куча відеокамер по дорогі. Я думаю, що їх знайдуть. І просьба прийти і убрати, щоб не було шуму і нормально це було. І цінити труд, який вкладається, люди стараються, щоб це зберігати надовго, а не зробити мусорник на пляжі і все. Тож, шановні, не забувайте, коли є злочин, обов'язково буде і кара. Власники цієї гори інсталяції мають змогу до кінця дня прибрати за собою без розголосу прізвищ і висвітлення облич. І пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.